Сервус, Луций, яка б ти в моєму пакету? Це то не твій пакет, то моє послі. Ні, мій пакет, якс, не речу створі. Це ваше друге, Петру не тави, як я порву при. А це споночко сен рико, да я грилаймер чисто рідо. Кирхмало са ме кліцали із дерве інфо, па са рекли, старі, пробе толе. Послали са ми Вебров Master Touch Grill. Іде смо га такої составили, да видмо че рез так файн. Па полег Вебра са ми зран послали ще другі створі фуль. Ево га толе, за огле за курт, рецимо толе, световно. В огле смо такої закурли, па смо шли кар на діло. Вебер се греє, я са ме те цайту блеку, да се нам чист напаца. Лекак фєртах мам. Єначе, не остане друга, коли тега Вебра пробамо на тавжен тінен начин. Найперед сам га шо пробати пер лекію. Смо в виноградах пекли си мало. Поль сам шо енга пресенетит за ройсн дан, па сам мал показу как дела. Поль сам шо мейгним утрокам 6 бургерів спеч, па великим утрокам тут. Па великі утроці їх тут 60 поєдли. Па так хитр са їх їдли, да сам 2 Вебра, ну цот. Поль сам нареду 90 бургерів за моториста. Нуар. Познай, що пав камп мені на спіці троки способи. То я був файн догодок. Смо мили фотра у вікенд. Па смо грилали па то. Да са були дерве інфо спонсор тега догодка. Главним за троки смо се навчили нареди тесто. По фаширано м'ясо нитр смо дали чубу, па сланину, па сир. А веш как добре на то. То файн премиксаш. Па че є превяч мокро, де мали дрептин нитр, а па моки. Із тета маси смо пооблікували таке кроглице. Послім па показу, да тикле тесто розшириш, даш кроглице нитр, па тикле завихаш лепо почас, па засучеш, да маш таке м'яске у кругце нитр. Па смо їх мало веч нардили, ка смо видли, да кого задишали, бо єсі першли. Пекли смо їх па карнало фолії на решетки гор. Такой, ка задишали, се першли ще па другі, да би їдли, це веда. А, це вам вам дав, ка прийте. Ідея з фолії на грили се ніглі найбільше внесла. Фолія се фуль примла на тесто. І не ходиш, да гліх тєдес не спіть добоєм пакет. Шамотна плата за опечіце. Да й таки би у крушні п'ячі піку. Супер, я сто кар на грилу пробу. Файн сен за куру, па сен дав плата гор, па сен пусти, да се файн с грила, па сен проштєло тесто. По рецепту Simple Pizza. Я сен даш і зачі... Как? Кажи спіть. Ти маєш шунку, Міха. Па на гарб тоє маєш, чак ти мені набучу дав. Ті чого хам па не найдем. О, Лео. Рекли те мачки. Барм писа добіть. Ти напиши у коментарі, га си за то дамам писа. На плати от площа піка сі, сен спіку 10 піц цик пик. Па тут круг се да файн спеч ту грилу. То тим па наслідніч показу енкра. Ево, па смо га тестирали на все сорти начину. Закон за дива, морам речит. Дерве піка інфо сте мілі кер про. Бо ми столе обдержав, па зена прекар на немо піку. Вебе рез файн спече за дива. Скор тик ан сач. Па файн згледа. Це веда, па то не помені да на емерчик пизайбу. То па не. Главним, файн бот.